Ось така палеточка. Колекцію. Та що в мене сьогодні все падає? Що ж, усім привіт! Давно не бачилися. З Новим роком всіх, з всіма новорічними святами. І так, ми не бачилися півроку. Це якийсь просто кошмар. Ну, по-перше, я поступила в університет, потім була сесія, потім знову якісь концерти. Ну і між тим всім, звісно, я знову щось виграла. Пройшов вже цілий місяць з того часу, коли вони мені прислали лімітовану колекцію Maybelline X Dodo. І сьогодні настав той час, коли я її нарешті розпакую. Ось така величезна коробка, набита косметикою. Звісно, те, що всередині, мене настільки потішило, оскільки саме оформлення. Тільки гляньте. Сама коробка тримається на магніті. І ми, коли відкриваємо, бачимо таку красоту. Отже, колекція Автепатії від Наді Дорофєєвої. В цю колекцію входить хайлайтер для обличчя у відтінку золотистому, дві помади для губ, тіні, два олівця в відтінку бордовому та бірюзовому і туш Колосаль, яка зараз стала культовою і дуже сильно розрекламовують. Хочу сказати, що в мене зараз проснувся такий ентузіазм, тому що цілий місяць я дивилась на коробку і не розпаковувала нічого, тому що знала, що я мушу зробити відеорозпаковку. Відповідно, найбільше мене цікавить хайлайтер, тому що... Ой, сорі, це я так коробку відкрила. Найбільше мене цікавить хайлайтер, тому що він є в нас в гелевій формулі. Відтінок Metallic Gold 40. І така красива баночка. І вона просто була запакована. І ось про що я мала на увазі. Звісно, я вже її тут помацькала, але думаю, ні. Все ж таки я дочекаюся до того моменту, щоб це зробити на відео. Ну і звісно, у нас багато продукту лишилося на самій обгорці. Ну ладно. Ви подивіться, яка це красота. Якщо спробувати, можемо подивитися. До речі, дуже красивий відтінок. Ну і це чисто знахідка, оскільки я ніколи таким типом хайлайтера не користувалася. Ну, звісно, то не треба так багато давати, але зараз. Одну секундочку. Зато можна було класно прикраситись як декор. Дуже приємний і цікавий відтінок. Навіть не дивлячись на те, що я не люблю хайлайтери і багато того всього. Мені здається, цим я буду користуватися. У вас теж таке буває, коли ви берете телефон, заходите в всі соцмережі, відставляєте телефон і потім розумієте, що ви зайшли зовсім не за тим, за чим ви брали телефон. Проблеми 21 століття. Розглянемо дві помади. Проте, одну з них я відкривати не буду у відтінку Steel Rose 355 і 335 у відтінку Flaming Rose, оскільки темнішу я розіграю пізніше на моїй сторінці в Інстаграмі. Ну а світлішу я, звісно, розпакую і вам покажу. Коли я робила загальне фото, я сфотографувала темнішу помаду, так що прикріпляю її зараз до відео. А тим часом я намагаюся
Намагаюся акуратно відкрити. Мені сьогодні не вийшло. Цілком собі стандартне оформлення. Такий у нас відтінок помади. І можемо трошки його спробувати. Але ні, я на щось не дуже хочу, чесно. Поки що я не готова. Так, ось такий у нас відтінок вийшов. Ладно, ладно. До речі, надзвичайно красивий відтінок. Вона мені дуже сподобалась. Я, до речі, наносила на Кармекс, на бальзам, тому, можливо, вона трішки не дуже рівно по текстурі лягла, але я в якості Maybelline ніколи не сумніваюся. Так що переходимо далі до тіней. Також йде в коробочці оформлення від Наді Дорофеєвої. І палетка у нас у відтінку Graffiti Pop. 450 відтінок The City Mini Palette. Є два матових відтінки. Цей чітко виражений шимерний, а решта з легким шимером. Підбірка кольорів мені дуже подобається, оскільки тут можна робити в таких ледь фіолетових, рожевих тонах. І також є і коричневі відтінки. Проте оцей бірюзовий, він додає таку іскринку літа, я би сказала. Так що на літо цей відтінок, мені здається, якраз і піде. Що ж, спробуємо саму текстуру, оскільки я пам'ятаю, що в попередній моїй The City Mini Palette була пудрова текстура. І лише один відтінок мав кремову текстуру. Зараз я засвочу кілька тонів. Візьму, звісно, і бірюзовий. Пігментація хороша. Бірюзовий, здається, має пудрову основу, шимерні, як завжди, на висоті. Проте, так, я щось сумніваюся, що в мене так піде. Не знаю, як наносити. Ну ладно, буду по діагоналі. Пігментація мені подобається. У мене хіба пальці далі кольорові. Я ще дуже хочу цей фіолетовий попробувати. Та мама може в нього закохатися також, і я не хочу. Він досить темний, навіть не фіолетовий. Цей бордовий такий. А цей ближче до коричневого. Отже, пігментація мені подобається, це основне. І в якомусь відео я попробую зробити нею макіяж. В колекцію ще входять два олівчика. Тату лайнер. Ні? Так, тату лайнер. Я запам'ятала. У відтінку 922 та 940. Я нарешті зняла плівку. Я ще так ніколи не мучилась. Вони якось так запакували, не по стандарту. Так, сам олівчик ось так виглядає. Красиве оформлення. Ковпачок прозорий. І куди ж вам показати? О, ось тут я покажу. Дуже легко наноситься. Дуже дає чіткий колір. Ну, на очі я не буду давати, бо там і так я сьогодні начудила на очах. Не знаю, куди мене понесло. Це, якщо щось, я використала палетку Self-X. Від Revolution. Змішала рожевий колір з ось цим. І вийшла така красота. Так, і бірюзовенький показую. Бірюзовенький, бірюзовенький. Звісно, літній варіант, хоча можна і зимою. До речі, зараз дуже модно стало робити тіні і низ підводити якимось бірюзовим, синім, голубим відтінком любим. І, в принципі, в цьому є якась суть, можливо. Так, а бірюзовий у нас з легеньким
шимером іде. А скажете, тобі вже скільки років, а ти сердечко не можеш нормально намалювати, да? Сорі. Ладно, я перемалюю. Я зараз таке сердечко намалюю. О. Як ви можете побачити, бордовий не віддає таким легким шимером, а цей все ж таки ледь-ледь-ледь з бльосточками йде. Цікаво. Ну і туш. Я, можливо, хіба її розкрию і покажу вам кісточку. Ось така кісточка, звичайно, стандартна. Не як Total Temptation пахне кокосом. Звичайна собі стандартна туш. Ось такі от обновочки. Дякую вам за перегляд мого відео. Буду вдячна за лайк. І до нових зустрічей!